Половина з понад 500 споруд для укриття та бомбосховищ Ужгорода не пристосовані для перебування людей. Найчастіше кімнати тимчасового перебування розташовані в держбудівлях, освітніх закладах та багатоповерхівках. Ось така кімната тимчасового перебування площею 220 квадратних метрів знаходиться в історичній частині міста. Тут у будинку на набережній Незалежності знайти підвал неважко. На дверях старий надпис із вказівкою. Проте приміщення геть не пристосоване для перебування людей у разі екстреної ситуації. Стіни розвалюються, а сморід від каналізації відчутно навіть у квартирах. Ніким не контрольовані стоки, каналізація, воно все підтікає, воно підмиває як фундамент, так і самі несучі стіни, воно дає оці жахливі тріщини. У мене батько живе безпосередньо над цим от приміщенням, навіть надалі, де оті валяться стіни, на першому поверсі, тому я постійно чекаю, коли ми побачимо тріщини вже на нашій підлозі. Це бомбосховище було побудоване ще в минулому столітті. Тут, кажуть місцеві, раніше була і питна вода в резервуарі, і туалети. Зараз у підвальному приміщенні тільки купи мусору, павутиння та обвалена підлога. Найстрашніші речі ось тут. Це сталося саме тому, що каналізація, яка протікає, знайшла собі вже шпарини, вона підмиває весь фундамент, постійно йдуть оці провалля. Зараз цей будинок знаходиться на балансі ОСББ. Наталія Борисова пояснює, вже неодноразово зверталась до міськради із проханням виділити кошти на укріплення фундаменту та перекладку несучих стін будівлі. Проте безрезультатно. В лютому місяці була комісія, яка зробила перелік необхідних робіт, щоб усунути аварійний стан цього приміщення. Попередня вартість для того, щоб тільки усунути аварійний стан, є 500 тисяч. А це вже сховище на випадки надзвичайних ситуацій у комунальному підприємстві «Водоканал», побудоване у 70-х роках минулого століття. Приміщення вміщує 150 людей. Тут є резервуари із питною водою, ручний привод для постачання енергії, вентиляція, протигази та санвузли. Кімната обладнана й екстреним виходом. Це запасний виход для подачі і винесення хворими з носилки. Якщо треба з двору подати носилки, то через ці окошки. Та як пішком туди можна піти, а з носилки треба напряму продавати. Там же таке саме окно і видається на вулиці. Або з вулиці поступають сюди. Щомісяця тут проводять навчання для працівників. Проводиться, наприклад, навчання по охороні праці, проводиться навчання інструктажі охоронників. Ну, так тримається в якомусь робочому стані. А це бомбосховище у 450 метрів квадратних вміщує майже 800 людей. Тут є 4 екстрені виходи, 3 резервуари по 3 тонни із водою, протигази, аптечки та фільтри із вугіллям для очищення води. Подальше води йде чиста, клапан закривається, коли немає води з міста, і вода чиста циркулюється. Подальше води, вона проходить, вода освіжається і постійно чиста вода. Можемо перевірити тут, от як у робочому стані чиста, фільтрована, без запаху вода. Час від часу його використовують для навчання студентів. Проте в разі надзвичайної ситуації захищене воно надійно. Ця будівля знаходиться у підпідвальному приміщенні, і над ним знаходиться приблизно 1,5 метри залізобетону і зверху ґрунтовий насип. Найпростіших укриттів для тимчасового перебування людей в Ужгороді більше 500. Розміщені вони в основному в житлових будинках і повинні вміщати 70 тисяч людей. Загалом в області є понад 500 спеціальних бомбосховищ, які мають убезпечити людей у разі надзвичайних ситуацій. Але щонайменше третина з них не готова до використання за призначенням. 585 захисних споруд, які в нас в області нараховуються, 31% захисних споруд не готові до використання за призначенням. Тобто втратили свої захисні властивості. Це і вони і зруйновані десь підтоплені, десь демонтовані або демонтовані захисні пристрої. Ще на початку збройної агресії у 2014-му розпочались масові перевірки сховищ. Тоді їх стан в області був не найкращим. І йшлося про негайні ремонти та відновлення. Але за майже 5 років змін нема. Більша частина потребує ремонтів та укомплектування. Зараз, під час введення воєнного стану у 10 областях України, перевірки стану сховищ мали б посилитись. Проте більшість закарпатських бомбосховищ досі не мають елементарних умов для укриття бодай на один день. Христина Гозда, Назарій Бус, Сіріус Ньюс.